Добрий день, шановні колеги. Фракція «Батьківщина» неодноразово критикувала діяльність українського уряду в частині організації виплати так званих субсидій для відшкодування витрат, що пов'язаних зі збільшенням, абсолютно необґрунтованим збільшенням тарифів на природний газ для населення. Ми неодноразово казали про те, що ці процедури є принизливими для українських громадян з точки зору їх змісту, але вони є абсолютно нездійсненними для українських громадян з точки зору їх виконання. Ми говорили неодноразово про черги, ми неодноразово говорили про те, що неможливо зібрати всі необхідні документи, на що уряд нам казав, що це не зовсім так, що все добре, чесно і прозоро, що всі, хто хочуть і бажають отримати такі субсидії, можуть їх легко отримати. Так от я хочу вас проінформувати сьогодні про те, що сьогодні практично повний склад депутатської фракції «Батьківщина» підписав звернення до Арсенія Петровича Яценюка у справі Надії Савченко. Мама Надії Савченко немає можливості отримати субсидію, як і багато тисяч, щоб не сказати сотень тисяч громадян України, лише тому, що Надії Савченко не видають довідку учасника військових дій. Ви знаєте, це виглядає цинізмом і абсурдом на тлі бравурних рапортів наших міністерств і відомств про те, що всі учасники бойових дій вже отримали чи найближчим часом отримують посвідчення про те, що вони учасники, а відтак їхні родичі зможуть отримати пільги і субсидії на природній газ. Цей приклад є абсолютно яскравим, який підтверджує некоректність, неправильність, абсурдність і аморальність введення тих субсидій, які є, і механізмів запровадження і отримання статусу учасника бойових дій, учасника антитерористичної організації. Ці дві події, бачите, як ви бачите, цих дві події є щільно пов'язаними між собою і свідчать про те, що наш уряд не хоче і не збирається взагалі вирішувати ані першу проблему, ані другу проблему. І на такому яскравому прикладі ми би хотіли ще раз довести і звернутися до керівництва українського уряду, до прем'єр-міністра України і запропонувати їм зробити все для того, щоб тарифи були зменшені, зробити все для того, щоб ті, хто покладає своє життя в боротьбі за Україну, спокійно і безперешкодно отримали всі необхідні довідки, в тому числі і довідки про те, що вони учасники антитерористичної організації, для того, щоб вони змогли забезпечити нормальну зиму для своїх родин і нормальну зиму для своїх родичів. Дякую.